Зміни в маршрутах електротранспорту чекають тернополян найближчим часом. Восьмий тролейбус знову поїде до зупинки «Газопровід». Таке рішення прийняли, враховуючи часті звернення тернополян, запевняє начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. Відповідно було доручення міського голови управління транспорту, щоб вивчити реальну ситуацію по цьому маршруту і по пасажиропотоку. Зрозуміло, що ситуація була вивчена об'єктивно, і восьмий маршрут буде їздити з вулиці Леся Курбаса через центр і аж до зупинки «Газопровід». На центральний ринок, зауважує Ігор Мединський, восьмий заїжджати не буде. За його старим маршрутом незабаром курсуватиме тролейбус номер 3, який раніше з'єднував ринок і газопровід. Коли електротранспорт поїде за зміненими маршрутами, поки що невідомо. Наразі восьмий тролейбус містом не курсує в зв'язку з ремонтом дороги під залізничним мостом біля 6-го магазину.